Цьогоріч, 6 липня 2023 року, росіяни святкували 100-річчя з дня створення СРСР. Путін – знаний фанат пам'ятних дат, напав на Україну 24 лютого 2022 року, бо вважав, що Ленін, той, що створив Україну, заснував Великий СРСР 30 грудня 1922 року. Таке собі символічне повернення у рідну гавань. Проте СРСР зразка 2.0 відтворити не вийшло. Путін допустився однієї найбільшої помилки. СРСР з'явилось значно пізніше, 6 липня 1923 року. 30 грудня було задекларовано тільки договір. Союзний договір у дію не введений. Тож юридично поява Союзу Радянських Республік була оформлена тільки 6 липня 1923 року. Це один із найбільших міфів пропаганди Сталіна, який він використовував, щоб утриматись при владі. Вождь всіх народів активно переписував історію України. Намагався стерти важливі історичні дати, защищав СРСР від так званих інтервентів і тих, хто несли потенційну загрозу його ідеології.